першу чергу хочу вам подякувати, тому що я щодня наразі роблю огляд карти бойових дій, і мені потрапило ваше відео, нарізка, як ваші безпілотні літальні комплекси працюють по позиціях ворога. Скажу чесно, змушений був відрізати кусочок, тому що дуже довге відео і дуже багато влучай. Хотів би відразу запитатися, це от влучання по техніці ворога, наскільки зараз часто росіяни почали застосовувати техніку? Чи все ж таки ви більше вишуковуєте в тилу їхню артилерію, різну техніку і влучаєте в неї? Це комплексна робота. Зараз, напевно, давайте поговоримо по тому відео, яке ви бачили. Це було б, напевно, правильно, і це охарактеризує ті дії, які зараз вживає противник, зокрема, в Харківській області. Після початку операції в Курській області противник в Харківській області став більш активним. Чим це обумовлено? За моїм переконанням, це суб'єктивна думка, яка не відображає повною мірою реальності. Це те, як я бачу, як бойовий командир на полі бою ситуацію. Окупанти отримали команду рухатися вперед за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати техніки, а також живої сили, для того, щоб отримати, бодай, найменшу тактичну перевагу на полі бою. І, зокрема, отримати певні тактичні успіхи в Харківській області. Тому що за останні періоди противник жодних результатів, незважаючи на те, що веде високоінтенсивні бойові дії, жодних результатів на полі бою немає. Таким чином, декілька днів тому противник зібрав наявну броньовану техніку, яка в нього була в користуванні, скажімо так, це БМП, а також танки. По сценарії Донеччини він наварив на них зверху сараї. Під ці наварені зверху сараї він посадив штурмову піхоту, і завдання було противника достатньо просте. Максимально оперативно і швидко наблизитись до передньої лінії бойового зіткнення, спішити штурмову піхоту, прикрити її вогневою міцю гармат, а також кулеметів, легкоброньованої, важкоброньованої зброї, і відповідно відтягнути техніку назад для доставки наступної партії живої сили. Але для противника не так сталося, як гадалось. Об'єднана робота, це потрібно відзначити окремо, тому що комунікація між різними бригадами, які тримають відтинок, зокрема в Харківській області, налаштована дуже-дуже потужно. За рахунок цієї комунікації і об'єднаного вогневого впливу, а це віртуозна робота артилеристів, це робота протитанкістів і також піхотних засобів, зокрема ручних гранатометів, противник втратив 90% техніки, яка вчиняла ударно-штурмові дії. І та нечисленна піхота, якій вдалося все-таки спішитися, картина була наступна. Відкривається в сараї цьому, який наварений зверху на танку, відкривається люк ззаді, з нього починають випадати 200, потім поранені і певна частина там штурмовиків, які залишилися живі. Як наслідок, решта техніки об'єднаною роботою і, зокрема, засобів ВПЛА була спалена. В той день тільки нашому підрозділу вдалося знищити 4 танки, 3 бойові машини піхоти і ще 2 танки пошкодити. Там мотоцикли, багі і інші засоби не рахую. Зараз кажу виключно про техніку. Штурмова піхота, яка спішилась, також була за рахунок об'єднаного вогневого впливу і, зокрема, за рахунок стрілецької зброї наших штурмових підрозділів знищена. Тому це був такий от прецедент, напевно, за останній місяць, коли противник так активно і масово застосував легкоброньовану броньовану техніку. Успіху на полі бою нема. Незважаючи на численні втрати, так чи інакше вони шукають можливості резерви, зокрема, залучають тих військовослужбовців, які проходять службу на тилових посадах, для того, щоб тримати інтенсивність бойових дій на відтинку високоінтенсивно. Тобто намірів противник по Харківській області не залишив. Для них залишається важлива окупація Вовчанська, тому що це плацдарм для можливості подальшого просування в тилові частини нашого угрупування, яке тримає оборону на Куп'янському відтинку. І також для противника принципово важливо наблизитись до адміністративних меж міста Харкова. Чому? Тому що в такому разі противник зможе взяти під вогневий контроль окремі житлові райони міста Харкова, зокрема і ствольної артилерії, і терор цивільного населення посилиться. А для противника це важливо. Вони таким чином через терор цивільного населення саме отримують певні бали для можливості подальших перемовин з тими країнами, які підтримують Україну. Розумієте, так? Це додатковий для них важіль впливу. Ну, терористи, про що з ними можна говорити? Чи вдасться противнику зреалізувати ті наміри, які перед ним визначає диктатор Путін, відповідно, російські генерали? За моїм переконанням, об'єднана робота сил оборони, незмінна підтримка української нації –
Це та формула, яка дасть можливість нам утримувати рубежі, ті, які є за нами, в перспективі позбавити противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії шляхом знищення його резервів, а також техніки і, як наслідок, поетапна деокупація Харківської області. Пане Юрію, хотів от, власне, детальніше ще вас розпитати по Харківському напрямку, тому що за останні дні там в тилу від Харкова, тобто з півдня, південно-східного напрямку, в напрямку Куп'янська вузлового, ворог мав певний успіх в районі Піщане і до річки Оскіл, і до Куп'янська вузлового. Чи є загроза заходу там підрозділів? І загалом ситуація, чи вона змінилася по кількості, по якості противника з початком Курської операції? Що стосується загроз, вони залишаються завжди. Ніколи не можна сказати впевнено до кінця, що противник не буде мати подальших успіхів на полі бою. Але чи ситуацію вдалося стабілізувати і унеможливити подальше просування? Так, це вдалося зробити. По Курській області хотів би також, це моя суб'єктивна думка з того, що я бачу. Але противник не стільки задіяв резерви ті, які зараз фактично застосовані в бойових діях на інших вітинках, на Донеччині чи, до прикладу, і на Куп'янському вітинку. Противник більше задіяв ті резерви, які перебували в нього в тилових містах тимчасово окупованої території, а також самі Російські Федерації. Відповідно, якщо б не було Курська, ці резерви вони посилили б Харківщину, вони посилили б Куп'янськ, Запоріжжя, Донецький напрямок і так далі. На поточний момент противник їх застосував для того, щоб подолати, вилиштувати, вірніше, протидію тим заходам, які зараз вживаються силами оборони в Курській області. Плюс додатково ряд спеціальних груп також були перекинені для того, щоб стабілізувати ситуацію. Відповідно, так чи інакше, Курська операція, вона дає можливості дещо знизити ударно-штурмовий потенціал противника шляхом неотримання ним додаткового ресурсу живої сили і також спеціально підготовлених військовослужбовців. Також ця операція дає можливості посилити оборону лінії державного кордону, виключити можливість противником відкриття ще одного напрямку, тому що противник так чи інакше планував перейти лінію державного кордону в Сумській області, і як наслідок знизити і інтенсивність обстрілів в Сумській області, і я впевнений, що це силам оборони обов'язково вдасться досягти. Плюс з політичної точки зору це теж дуже важливо, тому що для нас критично необхідно, щоб партнери дали дозвіл на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації. Таким чином ми зможемо взяти під вогневий контроль і литовище ближнього базування, з яких противник злітає і застосовує потім по території України, як передні лінії, так і при фронтових селах, містах, керовані авіабомби. Для того, щоб дати цей дозвіл, треба партнерів якби підштовхнути і показати, що так можна. Силам оборони вдалося це зробити. Тому, за моїм переконанням, дипломати наші мають в руках зараз необхідний інструмент і необхідну аргументацію для того, щоб досягти можливості отримати дозвіл на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації. Пане Юрій, на завершення хотів би вас запитатися по потребах вашого батальйону, і також, наскільки я читав і знав, ви розростаєтесь, і з батальйону скоро ви маєте перерости в полк. У вас дуже інсайдерська інформація. Скажу вам так, що безпілотні системи масштабуються в своєму розвитку і в можливостях застосування, і в дистанціях застосування. Як ви знаєте, безпілотні системи зараз активно використовуються для протидії, зокрема, і повітряним цілям противника, різним розвідувальним засобам, які доставляють дуже багато проблем на лінії бойового зіткнення. І ті технічні засоби, які з'являються, які виготовлює військово-промисловий комплекс і приватні військові компанії, стали залітати більш далі, зокрема, і в глибину Російської Федерації, і вражати противника більш точно. Тому з плином розвитку технологій, відповідно, треба нарощувати і бойові спроможності. Якщо ми кажемо про полк, полк – це той інструмент, який може дати можливості максимально ефективно застосовувати ті номенклатури засобів БПЛА, розвідувального та ударного типу дії, які є у нас в силах оборони, для максимального знищення ворога і, відповідно, наближення перемоги. Якщо буде така можливість, я думаю, що і рішення відповідні будуть прийняті. Що стосується комплектації батальйону, хотів би подякувати кожному українцю, хто заповнив заявку, хто є військовозобов'язаним. Ми завершуємо вже своє комплектування повною мірою. Призупиняємо рекрутингову кампанію саме
до батальйону. В разі, якщо буде масштабований підрозділ до полку, відповідно, обов'язково заповнюйте анкету, залишайте свою заявку, ми з вами зв'яжемось. Тому що чим більше нас підготовлених, тим менше ворогів. Пане Юрію, дякую вам. Не хотів я забігати якось наперед або видавати царську інформацію, але дякую вам за цю розмову і за те відео. Ми обов'язково ще раз продемонструємо його, де ваш батальйон активно працює по позиціях ворога і техніці. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Юрій Федоренко, це є командир батальйону ударних безпілотних літальних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади.